Перевірка закладів розпочинається об 11-й годині. Першим оглядають магазин побутової техніки. Тут, каже спеціаліст нагляду Тетяна Куліда, можуть продавати тільки засоби зв'язку. Інші товари мають бути огороджені спеціальною стрічкою. Такі відділи, які не визначені постановою на період локдауну, вони повинні не працювати. І вони захищаються такою ізолюючою лентою, сигнальною кольором, щоб покупці бачили, що сюди вони не можуть заходити. Також в магазині мають бути місця для утилізації масок та рукавичок, журнал з показниками температури працівників та рукомийники. Усе це в закладі є, зазначає Тетяна Куліда. До зимового локдауну магазин підготували завчасно, розповідає виконувач обов'язків керівника закладу Владислав Леушин. І додає, єдина проблема нині – це зменшення кількості покупців. Клієнти зараз набагато менше ходять до магазину, це в два рази щонайменше. Ну, людям некомфортно, в першу чергу. І нам також. Я думаю, немає сенсу від того карантину, який вони були. Клієнт все одно приходить, там консультується, дивиться на товар. Наступним оглядають продуктовий магазин. Тут на період локдауну торгувати можуть тільки продуктами та засобами особистої гігієни, пояснює Тетяна Куліда. Інші товари мають прибрати з полиць. Домашні капці, колготи та шкарпетки підпадають під заборону. А тут вони розташовані у вільному доступі. Через це правоохоронці складають на керівницю закладу постанову. В даному магазині здійснювалася торгівля непродовольчими товарами. У зв'язку з тим, що в даний час відбувається карантин в Україні, воно повинно було якимись стрічками зароблено, щоб видно було, що воно не продається. За таке порушення передбачений штраф. Його розмір вирішить суд, пояснює поліцейський, який називати своє ім'я та прізвище відмовляється. Керівниця закладу Зінаїда Бойко каже, про нові зміни не знала, тому товар прибрати з відділів магазину не встигли. Були вихідні і сьогодні тільки починається виясняється ситуація, що, які наші дії, що можливо, неможливо. В засобах масової інформації багато чого говориться, багато чого пишеться, але багато чого, як пояснюють, це не потрібно виконувати, не потрібно лякати людей. Після зауважень продукцію, яку зараз не можна продавати, прибрали з полиць. Зі слів начальника відділу Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Віктора Крижанівського, такі рейди розпочали 8 січня. За цей час перевірили півсотні закладів. Поки що оформлено 5 протоколів за порушення вимог, карантинних вимог, за порушення санітарно-епідемічних правил. В ряді закладів не дотримуються правил особистої гігієни в першу чергу. Це відсутні дезінфіканти, відсутні умови для отримання праці в частині, відсутні одноразові або електричні електросушарки для рук. Використовуються дезінфекційні засоби, які не мають ніяких підтверджених документів, що не дозволені до використання в продовольчих магазинах. Віктор Крижанівський додав, за час перевірок ресторани, кав'ярні та бари у Смілі працювали без порушень. Магазини одягу та будівельних матеріалів були зачинені. Чоловік зазначив, такі рейди інспектори проводитимуть щоденно до 24 січня. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.